Звістка з-за ґрат. Незаконно обвинувачений у пропаганді тероризму громадський журналіст і блогер Наріман Мемедемінов написав листа. В ньому подякував кримськотатарському народу за підтримку. Написав також, що протягом року не бачив матір, дружину і 3 своїх дітей. Утім, політв'язень не впадає у відчай, тримається і вірить в те, що боротьба кримськотатарського народу невдовзі завершиться перемогою. Сьогодні ця репресивна машина продовжує давити нас, але народ вже бачив таку несправедливість у часи наших дідів і боровся з нею. В той час народилася наша народна боротьба. І сьогодні цю боротьбу продовжуємо ми. Хвала Аллаху за те, що ви знаєте про боротьбу і надаєте допомогу. Тому що якби ви, наші співвітчизники, не протягували руку допомоги, ця боротьба згасла би. Окупаційні силовики затримали Нарімана Мемедемінова в березні 2018-го після обшуку в його будинку у Бахчисараї. Йому закидають пропаганду тероризму. Хоча правозахисники певні, що справжньою причиною переслідування громадського журналіста є його правдиві відеотрансляції на початку анексії Криму Росією. Минулого тижня окупаційний суд продовжив термін тримання за ґратами для Мемедемінова до 16 березня.